Із ополониками та каструлями ресторатори вийшли на протест у Черкасах. Вони проти карантину вихідного дня, а також вимагають послабити тиск на бізнес. Такі ж акції сьогодні відбулися в інших містах України. Анжеліка Музиченко докладніше. Так, під вікнами обласної адміністрації із плакатами та кухонним начинням вибивають свої права ресторатори. Кілька сотень кухарів, барменів, офіціантів і постачальників прийшли на акцію протесту, аби сказати «ні» карантинну вихідного дня. Ми хочемо роботи. Пані Вікторія – власниця одного з барів у середмісті. Каже, через весняний локдаун їй довелося звільнити половину свого колективу. Другої хвилі карантинних обмежень її заклад просто не переживе. У нас перед весною було 15 людей працювало. Зараз у нас вже 6 людей всього працевлаштованих. Ми виживаємо як можемо самі, миємо посуд, прибираємо. Представники ресторанного бізнесу проти, щоб їх закривали на вихідні. І вимагають переглянути карантинні умови їхньої роботи. Якщо ми суботу-воскресенье закроємо свої ресторани, із тих 90, 85 в Польщу, Чехію, Германію роботи. Шеф-бармен Олег теж іще зранку був на протесті. Зараз вже показує своє робоче місце. Запевняє, його колеги та відвідувачі повністю дотримуються карантинних табу. Заклад уже працює лише до 22-ї години, а тепер на вихідних може бути на замку. Олег усе це називає нелогічним, бо дезінфікують приміщення в усі дні й години однаково. Час пік відбувається вже десь 8-9 годин і в 11-12 там декілька столиків. І люди не можуть просто досидіти, доїсти, бути в нормальній атмосфері, де все стерильно, все обробляється. Такої ж думки і власник цього закладу. Микола Калашник – один із співорганізаторів ранкової акції протесту в Черкасах. Ми є опорою фінансової держави. Ми хочемо дотримуватися всіх норм, але дайте нам працювати. І міра до 22.00 – це нереально. Всі ресторатори змирилися з тим, що вони на сьогоднішній день нічого не зароблять в цьому році. Наша єдина мета – це зберегти робочі місця, зберегти зарплати людей. Ресторатор каже, на вихідних отримують виручку як за 5 робочих днів. Тому з такими обмеженнями постраждають рівно наполовину. А фінансові втрати за перший локдаун обійшлися йому в півмільйона гривень. Від губернатора ми отримали відповідь, що він нас почув, він розуміє ситуацію. Він прорвав селекторну нараду з прем'єр-міністром для того, щоб доповісти якісь конкретні пропозиції. Ми видали їм резолюцію, підписану від нас і від нашої громадської організації, від ресторанної Асоціації України. Така протестна акція відбулася сьогодні у десятках міст України. За словами підприємців, зупинятися вони не збираються. Вимагатимуть чітких рішень і дій від влади. Анжеліка Музиченко, Ніколас Дубінський, Віка новини.